Бустерна доза. Скільки мукачівців прагнуть зміцнити свій імунітет? Медицина для місцевих. У Тереблі на Тячівщині побудували нову амбулаторію. Історик-краєзнавець, як житель Ржавщини, популяризує минуле та музейну справу. Кукурудзяні палички – їхнє все. Єдина в Україні ферма плямистих оленів приваблює гостей і влітку, і взимку. Мої вітання всім у студії Катерина Можаєва, в ефірі «Час пік» і далі про головні події останнього дня січня. Коронавірус продовжує забирати життя. Дві області України перебувають у червоній зоні. Ще 16 регіонів – у помаранчевій. Про це йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я. Закарпатська область поки значиться у списку помаранчевих регіонів. Тут за останню добу вчетверо більше людей захворіли, ніж одужали. Померло четверо людей із підтвердженим діагнозом COVID-19 методом ПЛР. В Івано-Франківській та Рівненській областях встановлено червону зону. В Україні з 31 січня набуває чинності наказ МОЗ, який зобов'язує урядовців всіх рівнів – медиків та комунальників – вакцинуватися від COVID-19. Невакцинованих працівників відсторонятимуть від роботи без збереження заробітної плати. На 11 днів дистанційне навчання. З вівторка, 1 лютого, школи Мукачівської громади переводять на дистанційку. Враховуючи епідемічну ситуацію, міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки доручила управлінню освіти, культури, молоді і спорту Мукачівської міської ради з 1 лютого 2022 року перевести навчальні заклади, крім закладів дошкільної освіти, на дистанційну навчальну форму, поки лише на 11 днів. Її вводять, щоб посилити ефективність вакцини, яка з часом знижується. Мова йде про бустерну дозу, яка неактивно користується популярністю серед мукачівців. Із 6 січня її отримали майже 600 осіб. Просвітницька діяльність лікарів щодо вакцинації приносить свої результати. Медики кажуть, із кожним днем охочих щепитися більше. Зробити бустерну дозу від ковіду мукачівці, як і решта українців, мають можливість уже з 6 січня цього року. Але охочих додатково зміцнити імунітет медики не спостерігають. Бустерна доза – це доза, яку вводять, щоб посилити ефективність вакцини, яка з часом знижується. Вакцинуватися нею можуть лише ті категорії населення, які пройшли основний курс вакцинації і вже минув 6-місячний термін від першої вакцинації. Отримати бустер може кожна людина, яка пройшла повний курс щеплення через 6-9 місяців. Для того треба звернутися в пункт щеплення, там є всі дані, система, яка покаже лікарю-вакцинатору, що ви маєте повний курс щеплення і ви отримуєте цю третю бустерну дозу. Третя бустерна доза потрібна для того, щоб ми підняли кількість антитіл в організмі, які нас будуть захищати від важкого перебігу і госпіталізації. Вона, знову ж таки, не захищає нас від захворювання, але це захворювання буде протікати в легкій формі. Так як люба імунізація – це є ревакцинація, це є третя вакцина. Обізнаність і ставлення мукачівців до свого здоров'я значно підвищуються, кажуть медики. Просвітницька діяльність щодо вакцинації приносить свої результати. Наразі у Мукачівській територіальній громаді вакциновано вже більше 65 тисяч людей і майже 600 осіб ревакциновані. Вся вакцинація в нас добровільна, вони приходять, всі обов'язково заповняють інформовану згоду, де кладуть дату і свій підпис. Тобто вся вакцинація добровільна, приходять самі, без інформаційної згоди щеплення ми не робимо. Ну, всі вони заповняють, вони знають, просто ми перепровірюємо, чи тут є різні вакцини, вони можуть, є люди, що можуть забути, яку першу вакцину робили. Ми то перевіряємо, дивимося, і щоб терміни зберігалися, щоб вакцина була, кого перша, у кого друга. Хто робить першу вакцинацію, даємо їм довідочку, де підраховуємо термін другої вакцинації, чітко їм скажемо, що з такого дня ви можете робити другу. Тобто саме раніше і пізніше можна. Раніше не можна, бо ми знаємо, що дату обумовлюємо, яку він має прийти на другу вакцинацію. Щодо основної вакцинації, то думки людей різняться, а стосовно бустерної дози – годі й казати. Лікарі всіма можливими методами спростовують різного роду міфи про вакцину. Іншого виходу зараз немає перед цією страшною хворобою, я так рахую. І так рахує більшість населення, не лише нашої держави, а всього світу. Тому я приєднався до цього і агітую всіх, щоб щепилися. Ну, знаю, воно нікому не помішає. Я дві зробив, йшов третю, але мені ще треба півтора місяця чекати. Бо я перехворів ковідом, місяць лежав, знаю, що це таке. А люди, які не перехворіли, вони думають, що то не треба нічого робити.
А так, я вже так знаю багатьох, ті, що захворіли, не то кажу, що не захворіли. Після двох перевірок вони перенесли буквально за тиждень, півтора тижня в дуже легкій формі, просто попили таблетки від температури, від грипу, що в них пройшов ковід. Вакцинація не панацея в боротьбі з коронавірусом. Кожен повинен відповідально ставитися до свого здоров'я і дотримуватися карантинних обмежень. Лікарі ж діляться і певними лайфхаками. Ця рекомендація, я хочу сказати, бустерна вакцина, ми починаємо міксувати, і це одобрили наші технічні експерти. Тобто ми змішані схеми вакцинації впроваджуємо. Якщо перші дві були зроблені, наприклад, Pfizer або Moderna, ви можете змінити на бустер, тобто або Pfizer або Moderna. Якщо перші дві були AstraZeneca, так, або Covishield, рекомендовано mRNA-вакцини Pfizer або Moderna. Тобто можна зробити AstraZeneca, але по рекомендаціям краще зробити mRNA після векторної mRNA-вакцини. Всі охочі щепитися можуть приходити в центри вакцинації. Владою Мукачівської територіальної громади відкрито 8 центрів на мапі міста, а також 2 центри працюють в селищах. Самі ж лікарі просять громадян більш відповідально ставитися до свого здоров'я і до здоров'я оточуючих. Чоловік украв автомобіль і скоїв ще один злочин. До співробітників поліції Ужгорода звернулася місцева 35-річна жителька, яка повідомила про викрадення автомобіля з подвір'я будинку по вулиці Гагаріна. Поліцейські з'ясували, що викрадення Фольксвагена Т4 пов'язане ще з одним злочином – крадіжкою речей з історичного клубу міста. Опрацювавши зібрану інформацію та записи з камер відеоспостереження, співробітники карного розшуку поліції області спільно з місцевими колегами провели ряд оперативних заходів і встановили особу ймовірного крадія. А за кілька годин розшукали його та вилучили в нього незаконно привласнений автомобіль. У самому ж транспортному засобі 36-річний ужгородець зберігав і викрадені з приміщення історичного клубу речі. Чоловіка затримали, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне ужгородцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. За грошову винагороду незаконно видавали ковід-сертифікати, при цьому щеплення ніхто не отримував. 49-річний закарпатець працював за хитрою схемою, до якої долучив власницю місцевої турфірми та медичних працівників одного з комунальних некомерційних підприємств Ужгородщини. Завданням організатора та підприємців був пошук клієнтів і отримання й передача грошей. Після цього дані замовників передавалися медикам, які, будучи авторизованими користувачами електронної системи охорони здоров'я, вносили в базу даних неправдиву інформацію про вакцинацію. Слідчі та оперативники поліції області за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення провели 10 санкціонованих обшуків за місцем мешкання та роботи фігурантів справи. Під час слідчих дій поліцейські вилучили техніку, ковід-сертифікати сумнівного походження і документи. Також в організатора вилучили велику суму готівки – 45 тисяч євро. 37-річна власниця турфірми і 49-річний організатор злочину підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Фігурантам справи загрожує ув'язнення на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Слідство у справі триває. Перевірку на алкогольне чи наркотичне сп'яніння учасників ДТП стане обов'язковою в Україні, якщо є постраждалі чи загиблі. Принаймні, такий законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Наразі така перевірка не обов'язкова і проводиться на розсуд поліцейських. Проект опублікували на сайті Верховної Ради. У пояснювальній записці автори законопроекту вказують, що керування автомобілем у нетверезому стані залишається однією з головних причин ДТП з тяжкими наслідками і смертю потерпілих. Документ пропонує внести зміни до Кодексу України про адмінправопорушення і Кримінального процесуального кодексу, які зобов'язують проводити огляд водіїв на алкоголь та наркотики в разі ДТП із постраждалими.
Сьому свою дитину вона народила у Швидкій. 26-річна жителька із села Тур'єпасіка Ужгородського району викликала медиків Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. На виклик виїхала бригада номер 404 у складі фельдшера Яни Гладкової та водія Івана Каналуша. Під час огляду породіллі з'ясували, що води вже відійшли і дорогою до пологового вона почала народжувати. За словами Яни Гладкової, це її перші пологи на колесах. Вона дуже хвилювалася. О 8:25 перед в'їздом у Перечин народився хлопчик. Медики обробили пупкову рану малюку, надали допомогу мамі і госпіталізували їх до пологового відділення Перечинської лікарні. Мама і малюк здорові і почувають себе добре. Нова простора і облаштована сучасним обладнанням. У Тереблі на Тячівщині функціонує амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яку збудували наприкінці 2021 року. Попереднє приміщення знаходилось у незадовільному стані, тож потреба нового закладу була великою. Як виглядає нова амбулаторія зараз і чи задоволені місцеві якістю медпослуг, знає Інна Ребраш. Це приміщення збудували ще у 90-х роках, і стан його нині уже незадовільний. Недавно тут функціонувала Тереблянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сьогодні місцеві села Теребля на Тячівщині отримали можливість лікуватися у новозбудованому сучасному приміщенні. Амбулаторію почали будувати у 2020 році приблизно. Там документація почала збиратися липень-серпень місяць, і потім вже відповідно будівництво тривало близько півтора року, 29 грудня, тепер 21-го вже було офіційно урочисте відкриття. По коштам близько 6 мільйонів було виділено, 10% було співфінансування з місцевого бюджету, це теж близько 600-700 тисяч, там точно цифру не скажу. Відвідувачів тут чимало. Поза як медичний заклад, де працюють два сімейні лікарі, обслуговує близько 2000 місцевих жителів. І вони неабияк задоволені новою амбулаторією та медпослугами, які тут отримують. Так, звертаємося часто. Послуги хороші, задоволені. Якось аж приємно йти, як я з чоловіком за кордоном ходила по уже лікарнях, так. Ми вже ще тягнемо, і ми за Європу, і у нас вже файно. Лікарі приємні такі, то супер. Послуги надаються практично переважно всі послуги, які надає первинна медична допомога. Це є і огляд пацієнта, це є огляд діточок, лабораторні послуги, ЕКГ-послуги діагностичні. Обладнання наразі у нас є ЕКГ-апарат новітній, у нас є гематологічний аналізатор. Наразі в амбулаторії активно триває вакцинальна кампанія. Тут обладнали окремий вхід та кабінет для щеплень від коронавірусу. Вакцини в медзакладі наявні усі, місцеві зазвичай обирають Pfizer. Це вже Pfizer, не? Pfizer, тому що я їжджу за кордоном, бо я все лічу там за кордон. А вакцинацію мушу пройти, тому що в мене гемоглобін низький, я собою як найвеликий ризик. Теж з чоловіком за кордон їжджу, так мусимо мати вакцину. Та й просто за здоров'я. Я щось мама перехворіла. Та якось то я се так надивила на те, що рішила теж. Розділили ми вакцинацію, вакцинуємо ми по вівторках і по четвергах, але є потреба і в інші дні. Ми собі розділяємо хворих, записуємо, тому що хворих багато на вакцинацію записується. Робимо так собі, що до 11-ї години приходять хворі люди, а з 11-ї години плануємо вакцинацію, тому щоб не пересікалися хворі і здорові люди. Так вимагає Національна служба, так вимагають всі правила. Подбали при будівництві медичного закладу і про осіб з особливими потребами. Тереблянську амбулаторію загальної практики сімейної медицини обладнали за всіма інклюзивними нормами. Закарпатці можуть отримати подарунки, якщо передадуть показники лічильника газу. Чергова хвиля захворюваності на ковід в області змушує закарпатців ще більше дбати про власну безпеку і передусім мінімізувати соціальні контакти. Щоб завжди тримати на контролі показники лічильників, вчасно їх вносити в систему і швидко оплачувати комуналку, існують спеціальні онлайн-сервіси. Так, за минулий рік дистанційно передавали показання газового лічильника майже 200 тисяч закарпатців. Аби стимулювати людей
людей активніше використовувати онлайн-сервіси, «Закарпатгаз» запустив акцію. Суть її дуже проста. Споживач фотографує показники вузла обліку газу, надсилає фото через додаток 104UA або Viber-бот 7104 і стає учасником розіграшу. Серед призів – квитки на концерт українського виконавця «Піано Бой», торт «Ужанська долина» тощо. Деталі акції на офіційній сторінці підприємства. Історик-краєзнавець, як житель Ржавщини, популяризує минуле та музейну справу. Андрій Світленець присвятив своє життя вивченню історії свого краю та збереженню артефактів і пам'яті про минуле. Фаховий історик очолює місцевий краєзнавчий музей і вчить підростаюче покоління шанувати власне коріння. А його екскурсії туристи запам'ятовують надовго. Бере й активну участь в археологічних експедиціях та наукових дослідженнях. Далі про людину, яка змінює історію, зберігаючи її. Виготовлялися в Японії. Краєзнавчий музей – його другий дім. Все, що тут зібране – заслуга Андрія Світленця, який присвятив справі вивчення історії та її збереженню усе своє свідоме життя. В дитинстві завжди любив, щоб були книги. Завжди я ті книги щось складав, щось я в них вишуковував. Було воно якось мені, напевно, цікаво. Всерйоз ці речі проявилися в університеті, і, напевно, треба подякувати моєму науковому керівнику, покійному, відомому на Закарпатті, Михайлу Петровичу Тиводару. Залучив мене до етнографічної практики після першого курсу, ну і походивши по своєму рідному стільду, позбиравши польовий матеріал, ну, тобто виконавши поставлене завдання, я зрозумів, що це вже річ, скажімо, не банально. Мені було цікаво іти між старожилів, вишукувати інформацію, оприлюднувати її. Артефакти, цінні речі, культові та предмети побуту. В музеї представлена унікальна колекція старожитностей. Андрію вдалося змінити ставлення людей до музейної справи та спонукати небайдужих передавати ціни для експонування. Таке наше сприйняття, напевно, з радянської ще епохи, що музей – це якась така стала структура, в яку ти приходиш, є експозиція, є стенди, подивилися, в кращому випадку послухали екскурсовода, руками нічого не чіпати, лише можна дивитися, не завжди можна фотографувати, послухав і пішов. Щиро сподіваюся, що я це ставлення змінив. По-перше, музей наш працює як така інтерактивна річ. Тобто тут можна багато експонатів взяти в руки, пощупати. Я привчив громаду, що ми готові купляти експонати. І я стараюся знаходити спонсори, вони, слава Богу, є, завжди відгукуються. Нам вдається залучити величезну кількість речей в музей. Окрім збереження історії, Андрій Світленець ще й популяризує її та минуле краю. Його екскурсії для туристів та місцевих запам'ятовуються надовго. В захваті від розповідей і вихованці тутешнього міського центру позашкілля, на базі якого і функціонує краєзнавчий музей. Послідовна робота, але я ні в якому разі не хочу то приліпити лише до себе. Це робота колективна, командна. Це і освітяни школа. Це і мій колектив, в якому я працюю, і моя сім'я. Ну, ми якісь певні здобутки, і, скажімо, я щиро сподіваюся, що в громаді музей сприймають як річ живу, яка живе, яка вдосконалюється, річ, яка є необхідна не лише для галочки, а річ, яка, ну, скажімо, потрібна для молоді. Працює історик над дослідженнями та бере активну участь у польових археологічних експедиціях. Зокрема, здійснював вилазки у високогір'я Карпат, щоб докопатись до істини перебігу Першої світової війни. Знайдені артефакти були експоновані в музеї. Ну, музей – це маленький культурний простір. Своїми конференціями, своїми якимись певними заходами. Радує мене те, що вчителі приходять, проводять уроки краєзнавства на базі музею. Тобто залучають музей в рух. Тобто учні приходять, вони бачать музей не мертва стала якась площина, а те, що щось живе.
За роки роботи пан Андрій суттєво покращив стан музею та його рівень. Зараз це осередок, де можна зануритись в минуле і пізнати історію краю та зрозуміти глибинні процеси, що тут відбуваються. А розібратися в усьому допоможе відданий цій справі краєзнавець. 300 унікальних струнких красенів живе в Ізі на Хущині. Тут розміщена єдина в Україні ферма плямистих оленів, яких завезли ще за часів СРСР. Місце користується шаленою популярністю серед туристів та стало своєрідною родзинкою. Та найцікавіше те, що розводять їх не лише для відвідувачів. У цих тварин найцінніші роги, напевно, з усіх звірів, позаяки з них виготовляють лікарський засіб для лікування підшлункової залози. Знайомтесь, цей сміливий чоловік – пан Іван. Він уже з десяток років доглядає плямистих красенів. Чоловік не боїться так близько контактувати з тваринами, та і вони уже звикли до його присутності. Тут ще добре, як у природі, бо тут пшеницю їдять, сіно їдять, заготовка. Рано вечором, рано даємо пшеницю і сіно, а вечором сіно. Обходимо територію всю, пшеницю та відходимо, рано і вечором. Дивіться сітку, що десь не прочинили. Один із улюблених смаколиків тварин – кукурудзяні палички. І погодувати ними їх можуть усі бажаючі. Тут у Ізі на Хущині на площі у майже 60 гектарів оселилися плямисті олені. Привезли їх сюди ще за часів СРСР. Тоді їх було кілька десятків. Нині кількість зросла майже до 300 тварин. Місце користується шаленою популярністю. Як улітку, так і взимку сюди приїздять сотні туристів. До речі, це єдина в Україні ферма плямистих оленів. Класні? Да. Даєш їм їсти, покажеш, як ти їх кормиш. Дай їсти. Ще раз тут прийшов і тут реально класно. Ото з малими, з дітьми. Дуже прикольно. Ще одна ферма там є. Теж там ото великі корови, як вони кажуть, бички. Дуже прикольно, але з дітей, напевно, більше до цих, до оленів тяне. Та дуже гарні. Ну, нам так рекламували, так Галя здибала в інтернеті. Ми просто приїхали. Ми вже були на форелевій фермі, і потім вже туристичний так маршрут нас пролягав на оленячу ферму, ще, щоб побачити це все, вже бути тут на місці треба все побачити. Дуже гарні тваринки, дуже милі. Бачу, що не бідують, все доглянуті і належним чином, думаю, що з ними тут все гаразд. Окрім популярної туристичної родзинки, утримують тут плямистих оленів у фармацевтичних цілях. Тварини мають найцінніші панти – незакостенілі роги, які використовуються у виробництві пантокрину, яким лікують підшлункову залозу. На цьому все. Нехай тиждень продовжується гарними новинами. Побачимось на цьому ж каналі і бережіть себе.